Уже майже півсотні загиблих унаслідок урагану Меттью в Карибському басейні. Більшість із них у Гаїті. ООН оцінює становище в країні як катастрофічне. Понад мільйон будинків пошкоджено або повністю знищено. Сотні тисяч людей залишилися просто неба та не мають чого їсти. Цього тижня в Гаїті мали відбутися президентські вибори. Їх перенесли на невизначений термін. Обставини, пов'язані з ураганом, не дали змоги провести заходи напередодні виборів 9 жовтня. Це поставило під сумнів увесь процес голосування. Ми вирішили відкласти вибори. Ураган Меттью ось-ось дістанеться південного узбережжя Сполучених Штатів. Влада попередила про необхідність евакуації 2 мільйонів осіб у 4 штатах. Утім, полишити регіон можна лише на колесах. Аеропорти зачинено, скасовано понад 1500 рейсів. Полички продуктових і будівельних магазинів порожні, на заправках черги. Людям, що залишаються, влада дала вказівку бути готовими 3 дні протягнути самотужки без допомоги ззовні.